розсипався перець, і як же його нам зібрати? А дуже просто. Беремо звичайну повітряну кульку починаємо її терти об наше волосся або об ковтину із вовни. Згодом ця кулька буде накопичувати на собі позитивний заряд. І якщо ми піднесемо кульку до перцю, то перець буде притягуватися. Ось ми зараз вам це покажемо. Ось ми починаємо терти об голову, об наше волосся кульку, а потім, як бачите, перець починає підтягуватися. Ось перець.